Коли ми увидиме Шрек по-русинськи? Кіть накурто та а чи нігде божиємо в капіталізмові. А кіть вам інтересно послухати, чого іпен, не кийте далі. Що у нас із контентом по-русинськи? Олем раз поникаємо, що у нас направду уже є. По-русинськи знайдемо телевізійні та й радіопрограми шилиякі, знайдемо регулярні друковані видання у декількох державах, котрі суто більше не так фінансовані тими державами з бюджета у рамках програми реалізації подекого медіаконтента меншиновими язиками. Ото і русинська родина на Суспільному, котра вже русинська файта в Україні, ото і Радіо Лем ФМ на Словаках і в Польщі, многі другі. Ото і у Сербії знайдемо даже регулярні новинки по-русинськи, доста каждоденно. Ну, звучить доста непюло, не? Є у нас дещо. Так само видаються шилиякі приклади красного письма. І проза, і поезія по-русинськи. Щось ся фурт діє, айно. Айбо все ушитко твориться такою русинами. І це є наш оригінальний контент, котрий ми чинимо. Авторський. Айбо це тлумачиться якийсь популярний інтернаціональний контент по-русинськи. Скоро ніч, не? Визира також не будемо позирати нові кіна від Марвела по-русинськи. Та й діло тут напряму у грошах. Як із цим у других язиках. Не пілуйте банувати, не так у нас усьо пюло гися може відіти. Кітруняти із другими меншиновими язиками світа, та у нас, ще доста паранна ситуація, так вам оповім. Ми маємо свої телепередачі по-русинськи у декількох державах нараз, де живемо. Котрі народи, а не свого письма не мають, не обися в телевізору світили. Даже поєдні народи, котрі мають державу, не так ся добрі мають гися може відіти. Побзираємо, наприклад, на один дуже близький нам як територіально, так і лінгвістично язик – словацький. Словаки мають свою державу, вже деякий доста довгий час. І так у них ся крутять кимай популярні у світові кіна, айно. І треба розуміти, як ото фунгує. Кіть ви хочете тлумачити кіно на якийсь язик, вам треба купити ліцензію у виробника того кіна. Виробник того кіна хоче на тому заробити, бо він у то вклав великі гроші. Далі вам треба буде знайти роуту тлумачів, котрі то квалітно вашим язиком, квалітно потолмачать, озвучать, приладять. Току що й гроші, вони хочуть на тому заробити. І, значить, готовий продукт, уже вироблене, потолмачене кіно, муситься продавати. Та знаємо ж, на словаках ся кіно тлумачить. А з книжками, наприклад. Якісь майпопулярні тлумачаться по-словацьки, щось із дальшого сегмента уже буде майтяжко знайти. Чуєм сам від подекотрих цимбурів словаків, ож сися, а то та книжка по-словацьки ще не вийшла, а може даже нігде не вийде, бо видавництва не безуються і тлумачити. Вони не знають, чи направду будуть волошні доста продати тих книг по-словацьки, аби окупився друк, аби окупився тлумач. І люди просто йдуть і купують ту книжку, наприклад, по-чеськи, коли не берує читати в язиковий оригінал. Значить, сяка проблема є і у більших язиків, котрі навіть оперують гікою державні. А тепер попробуємо полічити, кілько людей заплатить за вступ у кінозалу, би поникати кіно по-русинськи. Не знайдемо таких аж так много. Тут і люди, котрі будуть готові заплатити за то кіно, скоро не будуть жити в єдному містові. Сякое бим се ще подагде представив це у Пряшові, це у Мукачеві, або на тому конець. Та й це виплатиться купувати ту ліцензію, нанимати роуту тлумачів, аби пак то кіно пущати у двох кінозалах. Гірко ми все казати, або тлумачити кіно по-русинськи є просто економічно невигодно. Марішку зелену з тим капіталізмом, не? А кіть піратити? І йдемо к інтересному. Волонтерська робота, а ведь по-простому піратство. Нитко вам не заказує то кіно потолмачити самому, або що з тим далі. Дуже небажило потолмачити по-русинськи, наприклад, «Час путьовання», бо тот мультик я сам дуже люблю. Олька даже вступну співанку вже накрутила. Просто пой зо мною, мотелем і бджолою, повандруємо си лісом, і що хочемо робимо.
Є у нас даже потовмачена перша серія у текстовому форматові. Упсталося накрутити звук, і скапчати в'єнно і пущати. А де пущати? А що з тим далі? На YouTube то дати не можу, заблокують не такий нараз, бо авторські права за основання відео не заплатив їм, айно. Та що, метати тот файл декому уручну? Не найду аж так много любителів никати аніме по-русинськи. Та не знав це мені фізично та й морально тот труд виплатиться. Але на зачатку ви споминаємо за Шрека. Єден не дуже знамий челяник потовмачив цілий перший фільм. У описові до відео лишу вам відкликування на текстовий варіант того товмачення. Бо реаліта є така, що і сеся обстане у текстові. І ачі надовго. Ну а що з цим далі туди? Ну, хотіло би закінчитися це відео на деякій маленькому і позитивній ноті, не? По-русинськи, наприклад, видаються тлумачення майстарої літератури, на котру авторське право уже не фунгує. Світу виділо і тлумачення Малого принца по-русинськи, і казочки Андерсена по-нашому, і сякого з часом буде лише більше. І з кінами то сяк шиковно, безумно не буде. А й бо нам на поміч може прийти штучний інтелект. Не кажучи, наскільки шиковно розвиватися сися галузка технологій, можу си не тяжко представити, ось за одні там 2 декади будете гонне мати якусь серсаму у своєму вебовому браузерові, котра вам буде хоч яке відео тлумачити із хоч якого язика на ваш. І це направду звучить доста реалістично. Айно, воно звучить скорше реалістична научна фантастика. А й бо никати записаное відео на дарабові скла із руки хоч де у світові 100 годин назад теж звучало научна фантастика, а ви руно тепірки і сей чините. Будьмо маленько май оптимістичними, не? На сьому раз конець. Красно дякую, майтеся.